Дорожній конфлікт переріс у стрілянину на М'ясоїдівській вулиці. Подія сталася 19 травня. 41-річний водій підрізав автомобіль, у якому їхали батько і сином 1975 і 98 року народження відповідно. Вони наздогнали кривдника і вступили з ним у словесну перепалку, яка згодом переросла у бійку. Водій-порушник дістав травматичний пістолет і зробив кілька пострілів у їхній бік. Одному куля потрапила в ногу, іншому у живіт. Медичну допомогу потерпілим надали на місці. Зараз вони перебувають у лікарні, де проходять обстеження. Правопорушник відразу покинув місце конфлікту, проте поліцейські оперативно його затримали. На даний час проводиться перевірка, встановлюються всі обставини даної відомості, внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 122 Кримінального кодексу України.